Доброго дня, хлопці і дівчата. Вітаю вас на каналі Stand Up Battle Club. До нас в гості сьогодні прийшла легендарна людина. Це продюсер Володимир Бебешко. Дуже багато чого цікавого вдалося в нього випитати. Але перш ніж ви подивитесь це відео, хотілося б щиро подякувати цьому шаленому і прекрасному списку людей. Це наші спонсори і патрони. Дякуємо вам. Завдяки вам цей контент і відбувається, і вдається його знімати. Приємного перегляду. Вітаю вас на нашому каналі. Вам трошки пояснив перед початком. Це в нас такий стендап-клуб, стендап-коміки, збираємось і спілкуємось з різними людьми. Та ви що? На різні теми. Ви чули ще щось про стендап? Я поняття не маю. Не маєте поняття? У Львові стендап є навіть? Та, в Україні. Слухайте, круто. А ви що, круті, типа? Та? Ну, грубо кажучи. Дуже грубо сказано. Ні, ми нормальні, ми круті. А скажіть, ви взагалі, що думаєте, що таке стендап? Стендап? Ну, там, де люди приходять, вимахуються, ні? Ні, а то і поясніть. Це шоу-бізнес. У нас ні, у нас навпаки є дуже щиро. Це виходить людина, говорить про своє життя, розказує щиро, і люди сміються. І то цікаво, так? Так, досить цікаво. Мені здається, що за тим і трохи майбутнє. Можливо. Я просто не чув українських стендаперів. Почув би, був би... Дуже втішно. Познайомимо вас сьогодні. Так, дуже багато. Я, наприклад, готувався до вашого приходу сюди до нас. Мені вже страшно. Ні, дивився ваше інтерв'ю і, знаєте, помітив, що вас в основному питають про інших зірок. Багато про інших людей. Вам не брало? По-перше, в мене дуже велике прохання. Не треба називати зірками. Тому що якщо зірка з астрономічного, це означає скупчення газів. Так. Зірка, розумієте? Скажіть... Відомих людей. Як відомо? Більш вдалі виконавці і менш вдалі виконавці. Оце все. У мене такі критерії. Часто вас питають про більш вдалих і більш невдалих. Чи вам не образило, що менше, скажімо так, уваги до вашої персони, а більше питають про інших людей? Я вже звик. А що я? А хто я такий? Ви продюсер? Ну продюсер, то асенізатор, продюсер, яка різниця? Щось близьке та от там співак, там, там Вакарчук, там Ірина Федишин, о, моя улюблена. То інша справа. Я що? Я так скромно. А скажіть, ви багато робили музики людям, багато допомагали? Я недавно свою фонотеку передивився, мені стало страшно. Там більше 2-3 тисяч. З того часу, як я почав тим займатися, ну дофіга всього, правда. Ну, чи було таке, що менш або більш популярна людина підійшла до вас і сказала, я не буду то співати, то, що ви мені даєте? Ну, були люди, які не приймали роботи, голову мені морочив, каже, я тебе прошу перероби, я чую так. Я кажу, плати гроші, перероблю. Тобто я продажний, мене можна купити за гроші. Любий каприз. Ну, ви перероблю. Я працюю у сфері розваг. Знаєте, як заходиш в парк, там чортове колесо, ти виплатиш і катаєшся на кониках. То. А ви приходите до мене платити, і я роблю то, що вам потрібно. І моя думка, може, не дуже вам і потрібна. Але у вас такого немає, що ви підлаштовуєтеся під когось, бо я пам'ятаю, що. Телескопів влаштовувався за гроші любий каприз. А, наприклад, коли оця історія була з Тіною Кароль, коли вона пісню не могла. Ну, вона мене просто вивела із себе. Вона прийшла щось бекала-мекала і каже, Тань, іди додому, вивчи. Тому вона розпівувалась. Так, бо я не можу того витримати. Вона якось дуже була розчулена, взяла і пішла геть. Але потім, коли стало вже... Знову, не зіркою, а більш... Ми зараз ускладнили, давай більш... зіркою називатися. Тяжко мені, ну хай буде зіркою. Та. То ми згадували з нею недавно, сиділи, але мені здається, що вона мене поважає десь за те, що я був відвертий з нею і не панькався. Не брехали, ну, робили і казали, як є. Брехати взагалі не добре. А скажіть, було таке, що, наприклад, за любі гроші до вас приходила зірка там своїм якимось менеджером, попросили вам допомогти, а ви розумієте, що в цій людині ну нема ніякого таланту. А як же ж? І ви сказали, ні, не буду. Під'їжджає три мерседеси, заходить такий Кент, тут цепура такий, ну просто видно, що браток такий. Ага. І з ним таке губасте, там, знаєте, таке от силіконом, він заводить, каже, можна по-російськи, так? Бо він тоді по-російськи. Ми тоді на російській спілкувалися мовою. І каже, слиш, Вован, ну я їй купив все там. Мерседес, я брюліки, от які, от в зубах брюлік, все. А вона, сука, п'ять хоче. Ти можеш записати? Що така херня? Так, я кажу, ти знаєш, я кажу, там, в неї рот є? Є, значить буде співати. Він, на тобі, денег, все. Я почав з нею працювати, а воно ж
курва мама не виговорює 32 букви з алфавіту. Це розумієте? І не могла букву С в пісні сказати, там в слові. І один раз в кінці вона випадково то С сказала, я його в комп'ютері різав і пришмандолював до кожного слова. Це кастом ручна робота, дуже складна. І я вирулив. Тобто ви беретесь за таких людей? Все залежить від суми грошей. Які, да. А ви, до речі, про це в жлобології багато розказували, і ви тоді зачепили таку штуку, як оця рагульська музика, і про те, що раніше людей було менше рагулів, аніж зараз їх приїхали з сіл, і тепер всі хочуть співати. Це правда. Але жлобологія вийшла 9 років тому. Так. І щось змінилось. Ви тоді, до речі, казали, що Львів – столиця рагулів на той час. Ви про передачу «Рагулі», яку веде Микитенко? Ні, «Жлобологія». Книга, вона про книгу. Справа в тому, що коли мені було стільки вам років, я зробив організацію по боротьбі з рагулями. Угу. Це типу Куклукс Клана, знаєте, коли лінчували. Ми збиралися групою, шукали, знаходили рагулів, їх в'язали, сажали їх в кімнату і включали «Пінк Флойд». І заставляли їх годинами або якусь іншу музику фірмову слухати. Тим самим це для нього була питка страшна. Отак ми з рагулями боролися. Я був перший проти рагулізму. Ви багато говорили, що шоу-бізнесу у нас немає українського. Багато дивиться вас. Немає шоу-бізнесу? В Україні немає шоу-бізнесу. Ну, такого, як має бути, немає. Є такі якісь потуги, знаєте. Тому що шоу-бізнес – це налагоджена система, це індустрія музична, розумієте? Там є свої закони. У нас такі там артист від артисту, хтось там вискочив, там, хтось з менеджера, хто без менеджера. Наші артисти теж це розуміють, що нема шоу-бізнесу? Чи вони думають, що він у нас є? Я не знаю, спитайтеся їх. Це, мені здається, може ображає, що вони думають, у нас є шоу-бізнес, ви кажете, що немає. А коли мені пофіг, чи я їх ображаю, чи ні. Коли можна вважати, що ринок сформується? Наприклад, які мають бути ознаки, що в нас вже починає з'являтися нормальний шоу-бізнес? А коли буде всього багато, буде вибір, коли будуть зали переповнені, буде вибір. Не буде 4 нещасних колік артистів наших, які на телебаченні, не будемо називати кого, а буде їх 144 принаймні, а в нас 4-5 вони міняються, розумієте? Ну, це не шоу-бізнес, немає ніякого вибору. Хоча я знаю, що сучасна молодь їх не слухає, вони які свої кумири, один каної і так далі, так, для прикладу, правильно? Да, до речі, сучасного, може, щось є таке, що вам зараз приглянуло? Що мені подобається? Ну, то тяжке питання, я такий, знаєте, old school, я старої закваски, але мені подобається, що робить молодь. І українські виконавці, я часто слухаю радіо «В голос», є так, такі так, ось. Так. І там крутять такі цікаві виконавці. Одні зовсім погано, а одні такі досить цікаві. Один каної мені подобається, до речі. У них цікавий музон, такий атмосферний, хороші тексти. Я розумію, чому вони популярні. Я уважно слухав. От я не з тих старих пірдунів, які кажуть, та що там, що там співають. А колись було, ви так, так не говорите. Ні, я в авангарді, я сам можу зайти на дискотеку, погопати з молодняком. Я хочу бути в курсі, що відбувається, і зрозуміти, чим вони живуть. А живуть вони, знаєте чим? У них зараз дуже цікаво. Якщо раніше була пісенна форма, приспів, куплет, заспів, там, знаєте, якісь тексти, якась філософія, то зараз то нафіг нічого не треба. Зараз має бути хороший риф, бочка бухає, може бути взагалі на одному акорді, і можна промовляти якусь фразу ключову, таку хейтову, і ця музика створює певну атмосферу, настрій. І молодняк під того ковбаситься, десь там ще підкурює, і їм то достатньо. Вони не вникають в тексти, вони не вникають про філософію, їм то не треба. Вони така, знаєте, музика, лаунч стресова така музика, і вони в тій атмосфері крутяться. Я як розумію, чому ні? Тому що музика – це є настрій. Якщо музика створює перший настрій, вона потрібна. Музика, яка настрій не створює, вона нафіг нікому не потрібна, така музика. До речі, хотіла вас питати, ну, ви дуже часто говорите про те, що треба створювати хіти, і навіть ви раніше в контексті Скрябіна казали, що Кузьма раніше писав сумні пісні, а потім почав писати веселі, і він якось органічно знайшов себе. Андрій писав першу музику, яка йому лягала сюди, і вершина його – це була «Мова риб», «Клей» альбоми, там була дуже цікава, некомерційна музика. Її слухали, ну, вишукана молодь, яка продвинута і так далі. А щоб вийти на загал, в всьому світі це, знаєте, загал, поп-музика, це, то треба трошки це її спростити. Тоді появилися пісні типу «Старі фотографії». Ну, вона проста, кожен з моєї гітарку заграє, розумієте? То справжній Кузьма це був тоді раніше. Потім він трошки його попсився, а він це зробив спеціально. От, і, тому що
це треба було, щоб вийти на загал. Ну, ми як коміки насправді теж в якому сенсі розуміємо, що якщо давати щось складне, це не на всіх зайде, а простіше. Абсолютно. Так, абсолютно. Ну, то... Але не так просто, щоб то було банально, щоб то тривіально. Теж є межа. Так. Да. Так. От як написати хіт? Хіт? Що має бути в ньому? В першу чергу не думати про те, що ви мусите написати хіт. Забути про те. Просто сидіти і мусить прийти вона, муза, звід. І вона тобі має вночі, ти просипаєшся. О, блін, яка класна фраза. Сів і зафіксував це. Потім на слідчий день ти взяв айфон, зняв, як ти його співаєш, без нічого кинув Ютуб, і через два дні охрана отміна, ти вже зірка. Розумієте? Ну, для прикладу, так. Я грубо говорю. Розумієте? Якби я знав написати хіт, я був би мільйонером. Я тут не сидів, бо за мною би Мерседес присилали на інтерв'ю. А ніхто не знає секрет хіта. Воно народжується. Це є певний час, певне місце і певний настрій публіки. Ти попадаєш в цей настрій. Для прикладу, Євробачення, конкурс геїв і лесбіянок. І там, пам'ятаєте цей на скрипці пацанчик? Рибак. Так. Ну нічого, хлопчик там щось грав таке. Просто в той час домохазяйки чистили рибу десь в Норвегії або сіка. Ой, диви, який хороший хлопчик, як він гарно грає. Давай за нього проголосуємо. Він попав в той настрій якраз, коли треба було. І виграв Євробачення. До речі, так. То це фортуна, фактично? Це... А він сам не міг подумати. Це був такий час. Треба попасти в ту струю. Час, публіка і настрій. Ти попав і воно... О! Ну, от охрана відміна вже нікому не потрібна, не актуальна. Вона була попала, тому що всі чули ту ідіотську фразу в супермаркеті. Там охрана, відміна. Дівчинка уловила то все і тим скористалася. Або цей от, який кореєць. Псай. Псай, та на тій безумній мові страшній, кому не потрібно. Пригав і танець лошадей то виконував. Ще була одна пісня. Воно комусь потрібно. Він зібрав своїх пару лімонів і це. У мене був випадок, коли я працював у 95-му кварталі з нашим президентом, що він тоді не був президентом, то Псай був дуже популярний, і квартал вирішив його запросити. Позвонили менеджеру, там назвали мільйон доларів за одну пісню, що він приїхав. То наш президент підійшов до мене і каже: Володя, піди на ринок, а тобі 100 доларів, візьми якогось корейця, ми його навчимо, а ніхто не відрізнить, вони всі однакові. А ви, до речі, казали, що найвища ця майстерність артиста – це коли він співає під фонограму, і ти цього не можеш відрізнити. Звичайно, тому що наживо любий дурак може заспівати, а ви попробуйте це співати під фонограму, щоб вас ніхто не викупив. А багато в нас зараз є таких, які реально під фонограму збирають концерти? Звичайно. Ви не назвете їхніх прізвищ? Ніколи. Але це більшість? Чи ні? Ні, тому що дуже тяжко під фонограму співати. Ти промахуєшся, тебе викупають. Краще наживо заспівати. От. Розумієте? Тому що я, звичайно, раніше кричав, що я краще прийду на концерт і послухаю співака під фонограму, яка вичищена, щоб не отримати рак вуха. От, бо ліпше це гарно буде вже. Так, бо мене буде разити, навіть якщо фальшиво буде. Ну, зараз, звичайно, я поміняв свою думку, мені треба емоція справжня, не гумова лялька, а звичайно. Дуже багато от є артистів з одним хітом, тобто, а далі вже не так стріляють пісні. Крутий артист – це той, який часто пише от такі от хіти? Ні, а у кожного є свій час певний. Він видає серію хітів, а потім, щоб він не видавав, воно таке, ну, візьміть Вакарчука навіть. Ну, там, де нас нема, вона бабахнула. Далі є хороші пісні, ну, чим далі в ліс, то вже, ну, якось так. Ну, вже тепер, але взагалом у нього дуже багато цих хітів. Багато. Дуже. Якщо багато, це, значить, дуже добре. Тому що є співаки одного хіта. Це, наприклад, хто? Ну, є, коротше. Ну, Джері Гейл, напевно, то, що ви казали. Так, одну пісню видала, а далі вона не цікава вже, щоб вона не робила. Так, Вадим дуже класно почав про те, що зазвичай вас питають про інших зірок, а ми вас трошки запитаємо про ваше життя. Почнемо, напевно, по хронології. Ви були сиділи у колонії через цікаву річ, через джинси. Звичайно. Розкажіть нам цю історію. Вам цікаво, дійсно? Так, так. Ну, це було в клятій Росії. Там, де наші вороги зараз мешкають. Хто не як я відчув, що такі орки на своїй школі. А там дуже банально було. Тоді був розквіт з поляками. Поляки завозили джинси за копійки сюди. І Львів весь ходив в фірмових джинсах. Все. А я тоді працював в Росії на гастролях. Ну, я взяв там 4-5 пар для того, щоб там пацанам взяти далі. І хтось на мене доніс, що я це. І мене арештували 5 пар. Ага, ясно, спекуляція. І це джинси там на 4 роки?
Так. У мене сума приговору написано по-російськи, предполагає, має сума наживи 220 рублів. Десь мене валяв. Ось я собі став. Ви не знаєте, які то часи були. Тоді заступив такий КГБшник Андропов. Ну, ви ще не знаєте. Я розумію. Ви ще не народилися, знаєте. Та? Ми на журналісти ці вчили. Так. То я КГБіст, який почав душити все. І тоді у Львові всі студенти, які йшли на каву в обідній час, під'їжджали і каруси, автобуси, всіх пакували, чому ти сидиш і п'єш каву в барі, ти маєш вчитися. Такий терор був. І тоді об'явили боротьбу, і я попав під ту строю, розумієте? Uh-huh. І їм треба було якось то розкрутити. Вони навіть послали звідти з Росії у Львів прослідити, що це за синдикат, поставка, там вагони, джинси, бізнес. Ну тут їх послали зразу у нас у хлопці. Uh-huh. На тому все скінчилося, а я так пострадав. Ну ви сиділи 4 роки за джинси в колонії, де це було, де це ви це сиділи. Горькі. Та інші люди, інші засуджені. Засуджені, там сиділи все в переміжку. Там були супербізнесмени, яких таких засадили, такі от їм би країною управляти. Тобто хтось дійсно в чомусь провинився. І сиділи уголовники, насильники, вбивці і так далі. Все, і дуже би того страдали. І ви люди. Які джинси продавав? От яке от ставлення один до одного було тоді у вас? Ви дійсно хочете це почути? Так. Бачите шрам? Над бров'ю. Ну, то звітом. Тому що ти коли заходиш, до них ходиш, і першим, що відбувається, тебе хочуть опустити, зробити з тебе гомосексуаліста, перевірити тебе на вшивість, і ти мусиш себе якось захистити. Якщо ти не захистити, тебе відправляють в нижню касту. А там, де півники, там, вони окремо сидять, їдять, півники, хлопці такі, та опущені. І мені прийшлося за себе постояти, щоб не попасти. Ви хотіли щось питати? Так, якраз хотів спитати, чи як ви навчились себе захищати? Руками, ногами, а як інакше? Ну, треба якось захистити. Та. Правил там не існує таких? Ні. Є? Там є певні правила, дуже хороші, там можна багато чому навчитись. Наприклад, ти маєш ходити охайно одягнутим постійно. Тебе не має бути брудна одежа, вичищення має бути. Тому що якщо ти будеш неохайний, тебе відправлять до півників зразу, бо ти є нижча рата. Ти не можеш когось послати на три букви, тому що якщо ти це зробив, ти можеш сказати, чому це, є якісь підстави. Якщо ти так просто, навіть як у нас зараз, не дай Бог, хлопці, та пішов, ти навіть без, то ти можеш дістати ножа під ребра за те. Все має бути підставами. А треба за свій базар відвічати по-російськи, по-зековськи. Ну, поки ви там перебували, у вас постійно, напевно, було відчуття якоїсь несправедливості. Чого я тут зараз, так? Ну, як вам сказати, я змирився, бо я зрозумів, що це від Боженьки є якийсь іспит для мене. Я мушу це прийти, і я його пройшов, але я дуже багато чого навчився по психології. Я от на вас дивлюся, з вами спілкуюся, я після передачі про вас розкажу. Добре. Що ви з людини, які у вас подобання, чи це ваша красива коліжанка так само, от вона зовсім іншого складу. Я не знаю, як ви разом вчилися, ви такі різні, страшне. Абсолютно. Хто я по гороскопу? Точно не знаю, але дуже близько коло мене. А ви? Діва. Це яке то? А я? Ну, я з гороскопу не дуже дружу, але... Ну, думаю, щось таке дурне, щось з Вадимом починаємо. Ви така флегма, спокійна, вас вивести із себе буде тяжко, але можна, чесно говорячи, так. Ну, чесно кажучи, трошки так. Бачите, ну вже... Не так. Ну, це така розмова, якщо б я з вами більш глибше поспілкувався, так. То я би з вас витягнув би те, що мені потрібно, і була б картина більш, чим я зараз. Це так. Ну, скажімо так, найкорисніші навички, які вам там вдалося здобути. Я ж сказав, відповідати за свої дії, навчитися розбиратися в людях і аналізувати все, і йти по життю, і розуміти, що це твоє випробування, і ти маєш пройти достойно. І в колонії ви одружилися? Ну, так. Ця співачка, з якою я працював, це сестричка Віка з братів Гадюкіних. Її не пускали до мене на побачення, тому що не було підстав. І нам прийшлося розписатися прямо там, щоб були підстави нам поспілкуватися. От ви з нею вже почали робити те, що ви протягом своєї кар'єри наступної робили. Це такий стьоп. Ви зробили пісню «Мамо, я дурна», і це дуже перегукується. Я автор. Yes. Ну, і це дуже перегукується з «Поющими трусами», бо задумка одна і та – показати весь, ну, всю безпредєльщину. Ну, про «Поющі трусами» окремо потім розкажу, тому що просто ніхто до сих пір не знає,
як вам сказати, для чого була створена група «Поющі труси», яка їх певна спрямованість? Я зараз вам можу сказати, тому що ніхто, всі думають, сприймають їх за чисту монету, що це якась творчість і так далі. Стьоп, там так вказано. «Поющі труси» – це є група, яку створили я і Андрій по п'яні. За банкою пива ви десь казали. Так, ми напилися, і Андрій каже, давай тьолок зберемо і зробимо з них групу, щоб вони почали боротися з неспіваючими тьолками, які виходять, і проти бедлячества, рогулізму і жлобства. Про це все націлені. Це група, яка асенізатори українського шоу-бізнесу. У них було певне, для чого вони. Тому така дурна назва. І ми свою справу зробили. Після трусів ніхто не появлявся вже. З бенд-герлз таких нікого не було. Не співали. Всі знали, що ми їх опустимо і так далі. Віагру постійно оновлювали. Так, розумієте. Але все одно були люди, які сприйняли це всерйоз. Це їхня проблема, мені їх шкода. Вам не було прикро через це? Прикро, тому що люди, які не мають відчуття гумору, їм треба присвоїти інвалідність. На мій погляд. Гарно. Але, до речі, «Поющі труси» існують дотепер. Mm-hmm. Я от подивився, до нині. Ви знаєте, за три дні до початку війни я мав знімати кліп на дуже класну пісню. От, і почалась війна, дівчата всі роз'їхалися, і я зараз роблю кліп цей, але в вигляді аніме. Я скоро випущу його. Ага. То все-таки будуть новіші пісні? Буде, так. Ви десь казали, що ви хотіли відновити «Шанс». «Шанс»? Хотіли, так, тому що програма дійсно дуже популярна була. Ви знаєте, ви знаєте, чому різниця «Шансу» від цих талант-шоу? Талант-шоу випускають переможців, і потім ніхто нафіг нікому не потрібен. Дійсно, вони приходять до мене після, я переможець «Голосу». Що мені робити? Що робити? Кажу, іди на роботу, купай землю, паси коров, де тебе взяли там. Тому що туди, в ту програму, треба були косі, криві, хтось з історіями, нещасні, там так далі. Їм треба історії, рентінг. Вони нічого не думали, ким вони будуть потім. В «Шансі» все було інакше. По-перше, це реаліті-шоу. Це дійсно, зранку ми брали на Майдан, в день ми то все записували, одягали, танці це, і ввечері не виступали. Це дійсно правда. Зранку до вечора ми пускали зірку. І народу було цікаво перетворення попелюшки в королеву. Як це секрет робить. Шансу, секрет успіху, трансформації. Абсолютно. Дивіться, ви там займалися тим, що ви відбирали тих, хто гарно співає, і тих, хто ні. Якби зараз до вас прийшли українські співаки, і вам потрібно було б зробити цей відбір. Чи всі б його прийшли? Не дай Бог. То був би такий треш, то треба було б окремо знімати. Звичайно, що ні. Я на пальцях можу. А розкажіть трошки про «Шанс». Там, як я розумію, все було побудовано на тому, що Кузьма веселий, дотепний, Могилевська така трошки зараза. Стірва. Стірва, так. І ви людина, яка шарить в музиці. Оце той кістяк, такі різні люди. Дуже різні. Кожен за своє відповідав. Ну, звичайно, лідер був Кузьма, тому що ви самі не можете уявити, що сценарій не писалися. То, що приносили, Кузьма приходив на зйомку, так, що то є? А, викидав. Брав мікрофон і гнав. Ну, він імпровізатор. Кайф. Від кайфу. То все він вилив наживо. У нього то деколи виходило, деколи не виходило, воно в основному виходило, так. Могилєвська теж це особистість, вона там, ми грали на її цій от стервозності, і це подобалося. А я добрий поліцейський, такий, між ними і так далі. Кожен свою функцію виконував. Якби ви зараз створили цей проєкт, хто би місце Кузьми посів? Ну, звичайно, його замінити неможливо, але хто б... Притула. Так. А що спільного в притулок з Кузьмою? Нічого. Якщо чесно, не хочу його образити, я Сергія дуже поважаю, але в нього дуже багато від Кузьми. І манера спілкування, і приколи. Я не хочу сказати, що він здирав з Кузьми, але вони такі схожі, тому я кажу притула, притула і притула. Хоча він до музики не має прямого відношення, а то не має значення. Зато він вміє імпровізувати, він від Бога може імпровізувати, він дотепний, він класний. Ви знайомі з притулою? Ну, звичайно, з ним працював на інших проєктах. Ви спілкувалися про подібність Кузьми з ним? Чи? Ні. Ви йому не кажіть, то він може образитися. Та я думаю, що ні, йому не до того зараз, у нього інші зараз функції. А яка основна схожість? Простота? Простота і манера спілкування.
імпровізація, дотепність така, ну, такі, ну подібне, правда. Патріотизм якийсь такий подібний. Звичайно. Дуже подібний. Ну, Сергій, ну, там, розумієш, що Кузьма, що він достойно, правда. Та як Юркеш дуже достойно замінив Кузьму, як на сцені в групі Скрябін, ну, кращого не знайдеш. Юрко, ну, просто бомба. Я завжди казав, що він, коли його запросили, я був дуже задоволений, я зараз підтримую його. Він зараз, до речі, воює. Угу. Трошки зачепили тему Кузьми. Так. Мені от цікаво, як ви думаєте, яку би зараз роль Кузьма посідав би в цій війні? Що він би зараз робив? Дуже серйозно. Дуже серйозно. Він був просто таким, знаєте, як сказати, авангардом в тому відношенні. Та, і... Волонтерський рух і співочий рух, він би просто все це очолив. Я його не бачив з автоматом на передовій, тому що він міг би зібрати мільйони людей своїми концертами, і він би зі сцени міг би закликати і це все тримати, так. Да. Він би точно не виїхав в Європі виступати, точно би тут це робив. Ну чому? Ви знаєте, я не осуджую тих, які їдуть в Європу збирати на ВСУ гроші. Я осуджую них за те, що вони беруть звідти кошти, а вони беруть 100%. Тут вони не беруть, тому що їм не дадуть, а там вони мають відсоток з тих концертів. І це мене, чесно говоря, не дуже мені приємно. Наприклад, такі зірки, там, знову ж таки, як Потап, не зірки, а популярні люди, як Потап, він ж поїхав в Іспанію з самого початку, він там живе. Він виїхав ще до війни, напевно, щось знав. Ну, от. І як сприймати? От він там живе, ну, якийсь, можливо, він тут потрібен? Слухайте, ну, я з ним працював, він колегами і так далі. Це його вибір. Ви відноситеся до нього так, як ви рахуєте потрібно. Uh-huh. От він виїхав, він там сидить, він підтримує Україну в фейсбуках. Ну, може він рахує, що того достатньо, може він гроші дає. Я не знаю. Uh-huh. Олешка Винник також виїхав. Ну, я знаю, в нього проблеми з здоров'ям, я не маю права казати діагноз. Ну, він, хоча він передав зараз 3 броньовані машини, такі вовчиці серйозні, я знаю, це 100%. От. Ну, а деякі були, сиділи на Лазурному берегу Франції там, і розказували нам, як треба любити Україну, розумієте? А в медіа, то в ефір, ну, в Фейсбук, вони займаються медіоблядством, є таке слово, може, чули? Uh-huh. Ну, журналісти. Їх і до війни було багато, а зараз їх ще більше. Я кажу, угомоніться, ну, вас забагато, розумієте? Ну, не треба брати автомат, ставити каски, одна з співачок, і стріляти, і показувати, як вона буде це. Uh-huh. Ну, це піар, розумієте? Ну, не треба вам брати руки зброю, піаритись на тому. Не треба розказувати про християнські цінності, про геїв і так далі. Ви розумієте, про кого я маю на увазі? Не треба, це є лишнє. Не треба ставити дурні оцінки полякам, які нас підтримують. Не треба їх опускати і... Жах. Дивіться, мені здається, багато артистів не до кінця розуміють, як вони себе мають поводити. Я думаю, що після перемоги люди, глядачі... Як це не розуміють? Що їм говорити? Тобто вони... Ну, то мовчіть. Так, от іменно. Треба мовчати. Можливо... Не можете мовчити, заткнися, не на часі. І то буде найкраще, що ти можеш зробити. А якщо щось можеш робити, то роби так, щоб то не було смішно і не викликало огиду до тебе. Є відчуття, що їм ніхто не підказує. Тобто може музика подобатись людям, а то, що він говорить, і все. Ніхто їм не буде підказувати. Вони лише... Пішли до сраки. Ну, їх є продюсери, не знаю, люди, які допомагають. Не знаю, продюсери хочуть гроші заробити. Вони їх підтолкують на всякі фігню, на всякі пости, нікому не потрібні. Там якісь гламури, якісь шмури. Той з тою розлучився, той туди. Та кому це зараз потрібно? Це, ну, розумієте, є люди, які хоронять людей зараз, вони будуть ту фігню читати. Угомоніться, зараз не на часі. Щось добре пишіть, підтримуйте, гроші перечисляйте, щось волонтерством займатися. Що ви пишете? Мерзоян розлучився з... З ким там? А та розлучилася з тим. Блін, Дорофєєва. Хлопці, ну що Дорофєєва? Ну кому це зараз потрібно? Ну це воно стільки огиду викликає. Це продюсери-ідіоти, які дозволяють таке все писати. Може, вони не винні, може, це хтось з журналістів пише, та ну це жах. Як думаєте, на багатьох людей це вплине на зірок, мені у вас зірок після війни, що до них зміниться ставлення, навіть якщо музика була класна, але вони ось так поводилися після дуже війни. Зміниться. Дуже зміниться. По-перше, це історичний шанс. Якщо ми переможемо, а ми не можемо не перемогти. Я маю велику надію, що все зміниться в корні, по-перше, відносно мови. Якщо ви побачите десь з ваших друзів людину, яка буде бити себе отако і буде казати, я русскоязичний українець, гоніть його нафіг.
щоб його тут не було. Тому що якщо ви його не виженете, то через неділю прийдуть його освобождати, буряти і займуть його квартиру. Розумієте? Не буває русскоязичного українця, не буває французькомовного поляка, не буває польськоязичного француза. Є українець. Крапка. Є українська мова. В побуті не можемо заборонити спілкуватися хто на якій хоче мові. Я особисто вибрав монгольську, тому що вона не несе смерть, окупацію і розруху. Всім також раджу. Але дуже багато спілкуються на російській мові. Ну, хай спілкуються. Але, ще що торкається, хочеш музику слухати, русський реп? Ну, слухай, тільки в машині себе, тихенько в наушниках. Вікно не відкриває, так. Не відкриває, так. Все решта, вибачте, крапка. Я з вами згідна, але це так іноді важко зараз довести о те, що ми всі повинні перейти на українську, бо зразу не треба нічого доводити. Береться бейсбольна біта і дуже спокійно все доводиться за 2 хвилини. Крапка. Угу. Ну, кажу вам просто як аргумент, який мені кажуть, ось нас захищають хлопці, які теж говорять російською. І ти ніби... Без питань. Ну, хай розмовляють. І ти розумієш, що так, але... Їм слава, то герої наші. І хай далі розмовляють на тій мові, які вони хочуть. Ну, якщо ті хлопці захочуть піти в владу, захочуть піти на телебачення, нехай і на телебаченні розмовляє, якщо він не опанував українську, ну, він захищав. Але мають бути субтитри, або має бути перекладач, який буде перекладати то, що він говорить на українську. Бо ти є на телебаченні, ти є публічна особа. Все, з цим закінчено. Це навіть не обговорюється. А його насилувати, каже, ну давай. Ну він не зміг вивчити українську, не встиг. Ну якщо він починає вчити українську мову, йому хвала і честь. Ну якщо ти, якщо я знаходжуся в місті Славську, де я недавно був, та, заходить біженка з Харкова, там перебуває в горах, її там кормять, це. Вона заходить і каже, спасіба. Я кажу, шановна, ви можете хоч одне слово вивчити? Дякую. Ні, я не буду вчити той язик. Тоді геть звідси, щоб я тут не бачив. Не обслуговуйте її. Тому що, коли я приїжджаю в Турцію, я вивчаю 10-15 слів, як буде «дякую», «добрий день», тому що туркам буде дуже приємно, що я витав. В Єгипті, я все знаєте. Ну, ти живеш на Україні, їж український хліб. Ну, невже ти не можеш сказати на мові «дякую», там, ну, 4-5 слів. Ну, що ти принципово не хочеш? Прошу виїжджати геть з України. У нас є страшні прогавини Конституції. Має бути дуже просто. 3 пункти. Ти на Україні мусиш вивчити українську мову, здати екзамен, і після того ти отримуєш українське громадянство. Крапка. Як в Ізраїлі. Все. Геніально. І більше нічого. Але що в бізнесі мова тусовки, скажімо так, вона вся ж була російська, правильно? Правда. Навіть якщо зірка співає українською. Стоп, я внесу ясність. Україномовний співак, який надивився на Україні, має право співати на російській мові по закону, який зараз вийшов в Україні. Інша справа, хто його буде слухати, зараз не на часі, розумієте? Має право. А от слухати російськомовних співаків і пропагандувати закон забороняє. Крапка. Якщо ви десь почуєте, у Львові грає Газманов і Раділся Совєтському Союзі, беріть, ламайте ті колонки, ну це буде правопорушення. Ні, я цього не уявляю. Викликайте поліцію, щоб лишили ліцензію цього заведіння, бо то хто це крутить. Ну, для прикладу, треба з тим боротися. Якщо ми це не зробимо, то прийдуть буряти і займуть наші оселі. Я про те, що російська, напевно, в тих колах бізнесових модна була, що вона між собою. Ну, звичайно, там більше заробляно. Ну, що ми будемо? Всі хрили в пуху, всі розмовляли на російській, я писав пісні. Це. То такий був час, ми хотіли заробити, ніхто не думав. Зараз є історичний момент, що змінити. Не змінимо, нас не буде. Я вже не знаю, що треба, щоб це змінити. Ну, бейсбольну все, биту. Війна і все бейсбольну має биту. Це змінити. 100%. Створити загони. З бейсбольними битами, і ніхто вас не осудить. Ви, крім того, що допомогли на початку Олегу Виннику, ви ще, по суті, створили Михайла Поплавського. Так, це правда. Ось. На що? А нічого, то не є моя, я горжусь. Знаєте, чому? Не засуджуємо, просто цікаво. Я вам розкажу цю історію. Це було дуже давно, коли він був ректором, і він прийшов до мене, каже, Володя, я хочу стати мега популярним. Що для цього треба? Кажу, ти що, гроші? Ні, ти знаєш, що таке про пиво? А він каже, а звідки в мене гроші? Я бідний ректор. Я кажу, Михайлович, ну там приїхали у вас екзамени здавати, а з ними батьки там півсвині привезла і так далі. Все, зрозумів. Коротше, а що треба робити? Я кажу, треба почати співати і зняти кліп, що ви Бетмен і літаєте. Та? Юний орел. Кажу, добре, я полечу. І полетів.
А, добре, а на що ставили ставку? На те, що людям сподобається харизма, чи те, що це буде все таке... Все шоу. Якісь... Він же не співає, чи розумієте? Костюм в бльостках. Так, ось. Шум. І справа в тому, попласкав треба пробачити, знаєте, за то. За те, що він єдиний зробив українську пісню, фестиваль, за свої гроші. За те, що він зробив дитячий фестиваль «Крок до зірок», за свої гроші. Все на українській мові, і кожна дитина мала право. Оце це можна йому і співання пробачити, і літаючого бепне, кропову, і все те, що він там натворив. А ви досі з ним співпрацюєте? Так. Він до мене деколи звертається, коли щось треба серйозне робити. Ну, ми дуже поважаємо один одного. Ну, ось зараз він так більше зайнявся тіктоком, і ми бачимо, що він там з дівчатами-студентками кліпи знімає. О, я сам би хотів таке. Я не розумію, що таке кафедра тіктоку, ви не хоч вбити. Чесно, я теж не таке. Що це таке? Я вчуся на кафедрі тіктоку. А що ти робиш? Тіктоки знімаю. І то що, професія така? Та? То можна ну, умерти. Ну, виявляється, так. То можна умерти, так? Ти хто? Я тіктоковець. Блін. Я є когосник, наприклад, ну, корову можу доїти. Я є слесар-механік. А я тіктоковець. Ну, іди роби свої тіктоки. А це можна назвати зараз хайпом? Тому що так. Це, ну, і Поплавський це розуміє. Він є бізнесмен. Він чітко зробив то все. І ну, скажіть, от, молода людина, хочу поступати. Іде в технікум. Іди в ПТУ. Ні, я хочу тікток, бо то я... То йди до Поплавського. Це щось нове, так. Там все зібране саме сучасне. Він мозги має хороші. Ну, в тому плані, мені цікаво, як ви думаєте, він ж досить доросла людина. А тікток... Ну, він стара людина вже. Щоб не образити. Ні, він, до речі, ніколи не ображається. У нього чувство, відчуття гумору дуже хороше. Ну, якщо не образити так конкретно. А от спілкуванням, наприклад, ми могли б його запросити до нас якось? Він би погодився на таке? Безумовно. Якщо, і знову ж, він подивився, скільки у вас підписчиків, чи ви популярні, що це йому дасть як бізнесмену, чи буде в нього вища популярність. Розумієте, він бізнесмен, і рахує, він каже, то починаючи, а це, це розкручення, піду. Все правильно? Я про те, що він досить дорослий чоловік, як ви кажете, старий. Та, типу, не старий. А, слово крінж, ви знаєте крінж? Ну, це типу... Таке зашкварне. Зашкварне, так. Коротше, в тому плані, що багато, наприклад, молоді говорять, ну, що він старий чоловік, чого ти там той тік-ток прешся, ну, роби свої справи. Ви вважаєте, що ліпше про це не говорити, він все робить правильно, Поплавський, правильно? Як бізнесмен, так. Як бізнесмен, з його точки зору. Тому що до нього поступити рахується престижним, до речі, в його інституті. Там такий конкурс теж не... Всі хочуть бути режисерами, всі хочуть бути тіктокерами. А мене питання, а хто буде землю орати? Це теж треба робити. Ну і знаємо, оце, що неслися чутки, що в нього на підтанцовці його студентки, і він завжди оці кліпи з дівчатами, трішки на межі з вульгарністю, з сороміцтвом. Це еротика, перепрошую, не треба вульгарність путати з еротикою. Він розуміє, що це йому принесе підписників, і це, ну... 150%. В нього працюють цілі відділи піарщиків, та там паша така, як у Майкла Джексона команда. Серйозно, я не жартую. Ви зайдіть, подивіться, там піар, відділ. У нього зібрання, він сказав, так, ти що зробив сьогодні? А ти що там, модельєри, що зробили? Там ціло. От там є елементи шоу-бізнесу, до речі. Я про артистів ще хотів, ви з багатьма. Здалися вам ті артисти. Треба ще трошки, одну тему хотів ще підняти. Ви з багатьма артистами спілкувалися, зокрема, з російськими. І ну, колись, я, так? Мене вб'ють за це, я не хочу розказувати, бо я з першим ешелоном перепрацював, але це було давно. Ні, та ясно, то ви щось загальне хочете. Ви правильно говорите, бо ви хотіли заробляти. Ну, ви тобто не правильно, а чесно говорите. Коли ви припинили це спілкування з ними, з Ані Лорак, з Кіркоровим, оце, з цими людьми? Уже 14-го року. Не перестали говорити? Коли почало все, ну, нема про що говорити. У вас нема відчуття, що, ну, там Ані Лорак, вона ж була в Україні стільки часу, вона ж розуміє, що тут буває. Вона все розуміє, вона просто глупа дівчинка. Настільки любить бабки, чи що? А в неї виходу нема. Вона, ну, дивіться, давайте почнемо спочатку. От вона була, пробивалася на Україні. Тяжко пробиватися. Вона сирота, пробивалася. Вона вийшла на якийсь рівень, була одна із... Хороший рівень досить. Рівень, та все. І раптом Кіркоров її дергає, видергує її в Росії і робить її популярною. Знаєте, вона йде на інший рівень. Інші бабки пішли, багатство, дачі, машини і так далі. Ну, це нормально. Це все одно, що вона могла на Захід поїхати так само. Ну, тоді Росія, так? І потім зараз вона сіла і думає, якщо я зараз кажу, то я втрачу все. Ага. То правда? Її депортують звідти, вона тратить все. І вона, краще я нічого не буду говорити.
А людиною залишитись нема такого варіанту? Ні. Це її вибір, так само, як, ну, бачите, Лобода зробила інший вибір. Вона приїхала сюди, щось... вона сказала, я зав'язую з Росією, я хочу відбудувати Ірпень, я даю гроші. Всі кажуть, давай у Рашу. Так? Ну, говорю те саме. Слухайте, людина, ну, переосмислилася, також робила кар'єру, хоче допомогти їй, дає. Ну, чому зараз її до кінця? Ну, можете її не слухати, можете її зневажати, але візьміть на її гроші, відбудуйте Ірпінь там, де розвалилося. Правильно? Ну, такий вихід, я рахую, може. Ця ж красавіця мовчить взагалі, тому що не знає, що робити. Uh-huh. Ні туди, ні сюди, а одною дупою на два стільця не сядеш, особливо зараз. Ну, ті Кіркорова всі, вони ж сюди їздили, Баскова, вони в курсі, мішками вивозили, з людьми спілкувалися, вони ж знають, що нема тут ніяких бандерців. Та, ну, що знають. Але... Вони втрачають так само. Uh-huh. А Галкін не побоявся втратити. Але в Росії частково вже втратив. Макаревич все втратив, то все. Вони виступили, це їхня позиція. Я працюю з Вайкулі, з Лаймою зараз. Uh-huh. Вона неділю назад вийшла з українським прапором, поставила uh-huh. хрест на Росії. Я вам покажу відео. Uh-huh. Я їй до неї позвонив, кажу, Лайма, кажу, ти красавіця. Вона каже, а як могло бути інакше? Я її просто люблю. Ну, закриється той російський фронт, відкриється інша вона Естонія. Вона фірмачка, вона завжди прибалтійка була, вона проти Совка була так. Завжди. Вона на захід може виїхати, буде там. Ну, вона вже старенька, правда. Для того, щоб починати кар'єру. Але... І старенька, сказав. Вона вже не тому віці. Доросла. Виріште. А як думаєте, якби навіть ті чуваки, як Кіркоров, Басков, заговорили, прямо сказали, що ви робите, ми не хочемо воювати, там, ми агресор, якби самі Кіркорови почули. Їм жопа буде там, їх розстріляють. Там. Навіть якщо так, вони би могли щось змінити в суспільстві, як ви вважаєте? Звичайно. У них є певні категорії, у них є свої кумири, і вони би так, слухай, ну то ж мій улюблений з Кіркоров сказав. То, може, він правий, задумалися. Ну, як Славко Вакарчук зараз, у нього ж є стільки прихильників, їздить, він же ж вносить свою лепту культурну, правильно? Вже за нього слухають, він каже, так само, як Притула це робить. Так і у них є свої і публіка, вони би дуже багато могли зробити. Ну, от, як я собі розумію, можна виїхати, висказатись нормально, перевернути вже ту владу і заїхати в нову Росію і там собі ще раз виступати. Не буде, але там, це неможливо. Там не буде перевороту. Росія – це не українці, там Майдану не буде, ніхто не. Вони всі водка, сільотка забиті, їм нічого не треба, їм не треба ні Європа, вони орки, все, про то забути. Там може бути тільки переворот серед своїх у владі. Народ не вийде, вони боягузи. Ви були в Росії, там люди знатно відрізняються, правильно? Навіть прості громадяни. Що? Хочете на екскурсію? Ніколи. Але от навіть тоді це було помітно, що то люди страшне, зовсім то страшне. Інакше. То по менталітету. У них там села занедбані, туалети дерев'яні, знаєте, п'яні всі постійно ходять. Паспортів закордонних не мають, вони не хочуть нікуди їхати за межі своєї Калуги і так далі. То страшне. Орки. Угу. Дикуни. Це слабоумні, слаборозвинуті. Ти б не маєш в них нав'язано, що вони надмогутня держава, і просто в це віриш. Ні, так. Ну, переміни будуть в Росії тоді, коли холодильник переможе телевізор. Угу. Коли не відкриють, не буде що їсти, він скаже, а за що мені випіть, а що мені пожати, я пойду зараз. Але ті самі російські музиканти, вони хіба не розуміють, що чим далі це все рухається, тим Росія буде біднішати ще. Розумні, виїхали, а решта... На що вони сподіваються? Розумні мають стільки грошей, що вони протягнуть. Угу. Але в сьомому пакеті санкцій зараз є така маленька графа – не видавати росіянам шенген. Угу. Все. А от зараз почало діяти. Все. Саме велика – їх не перемогти, їх 140 мільйонів. Їх не вбити, їх 140 мільйонів. Але їх можна ізолювати, оточити, поставити бази ракети, ізолювати, щоб ні одна сучка звідти не вийшла і нікуди навіть не тявкала. І обрізати інтернет – це все. Зробити свинарник. Колонію. Угу. І хай не в тому болоті, в тому свинюшнику, там один одного пожирають. Крапка.
Угу. Ви кажете, що ви зараз працюєте з Лаймою, ще когось продюсуєте, чи може плануєте ще? Ні, ну зараз взагалі у мене таке дуже відношення до того, що зараз творять, дуже скрупульозне. На рахунок війни, коли йдуть похорони, коли хоронять, я рахую, ніяких пісенок не треба писати. Можна писати патріотичні пісні, як от Дзідзю з Пономарьовим, там маршом такий. Горить! Так, козацькі такі, які піднімають дух і так далі. Можна це, не треба зараз ніяких пісеньки, так. Ну, можна якісь такі, знаєте, ну, треба фільтрувати, якщо то від серця написано, там, щось, може, так. А отак зараз треба все розважальні. Ну, от, але війна може тривати дуже довго, і лише патріотичними, звичайно, не обмежуєшся. Ні, патріотичними можна про любов до своєї батьківщини, угу. Про долю якоїсь жінки, яка виїхала, біженка. Знаєте, такі, які, ну, щоб не нанесли, типу, гоп-гоп, все буде хорошо, цього не треба. Яка пісня з тих, що ви, не знаю, можливо, долучились до цієї пісні, от найкайфовіша з тих всіх пісень, що ви прям гордитесь тою пісні? Це коли? За все? За весь час. За весь час. Україна рок-н-рол. Сестричка Віка, послухайте, вона актуальна і зараз. Моя Україна згора почерніла, гірко заробляє, але ще співає рок-н-рол. Вона є в Ютубі, послухайте, вона дуже актуальна на сьогоднішній день. Я для себе недавно відкрила «Сороміцькі коломийки» сестрички Віки. Як вас звати, красуня? Юля. Юля, ви не чули ще основного. «Сороміцькі коломийки» – це фігня. Я займався з Вікою дуже авангардовою українською музикою в стилі постпанк такий, знаєте, це ніхто не чув. Це відчувається, що це просто щось, ніхто, це зрив голови. Ніхто не чув, у мене є пісні, ніхто не чув, навіть, взагалі. Там є «Тиндеринди» така пісня. А воно стрельне все ще, я думаю. Про що? Ще стрельне. Можливо, якщо комусь це буде. Про це «Сороміцькі країнки» та «Сороміцькі». Це дуже цікаво. Це ти цікаво, чи, ну, слухаєш ці переходи на німецьку, і ти, ну, та, ти хочеш вставати просто. Це, ну, це хто розуміє. Добре, що ви розумієте, що вам це сподобалося. Я радий, чесно, бо це моя творчість, це все ми з нею творили разом. І про вашу творчість. Ви ж працювали над дебютним альбомом з Гадюкіними. Я працював, маю гордість, над першим альбомом, самим потужним і самим мощним. Як так сталося? Розкажіть про той період. Історія дуже цікава. Сижу я вдома на Конотопській в себе тут у Львові, маленька студія, і раптом такі джу-джу-джу-джу, стуки відкриваю, стоять Кузя і Лузя, заширені такі, нанюхалися, Кузьмінський і барабанчик. Каже, ти, Володя, так, каже, слухай, ми група, брати Гадюкіни. Я кажу, хто? Які Гадюкіни? Що, здурів, хлопці? Гадюкіни. Ми граємо класну музику. Можеш нас записати? Ми не знаємо, як то все оформити. Я кажу, а що, послухати можна? На якусь обригану касету мені дали. Я зайшов, вставив мітофон, і там пісня «Наркомани на ауру». Я так послухав. Потім слідуючий так покажу. Йо-боський Бог. Як почув то все. Ну, то в такому вигляді, знаєте. Як вони кажуть, ну що, запишеш? Я кажу, запишу. Скільки треба грошей? Я кажу, взагалі нічого не треба. Я запишу безкоштовно. Бо... А вони кажуть, що для того треба? Я кажу, ми йдемо в ЖД «Железнодорожник», «Рокс» такий у вас тут є. Я взяв, поставив живі інструменти, сів за клавіші, дістав магнітофон, якийсь совєтський, допотопний, але дістав, правда, фірмну плівку. Така тоді була бас, якісно. Сіли, і кажу, хлопці, многоканальної записі нема, дублів не буде, граємо з першого дублю. Ще фігня така, нічого не звучить. Я кажу, стоп! А вони, що? Я кажу, та херово грають, а що треба? Я кажу, треба 10-12 пляшок білого міцного. Вони, ясно, послали гонця, приносять дві авоськи вина, вони бухнули нормально, сіли. І ми за 2,5 години записали «Мічку важдєй», «Наркомані нагороди», «Чуваки, все чітко». Я забрав ту плівку, прийшов додому, прослухав і кажу, блін. Кайф, яка золото. То бомба! Що то буде? Я вже знав. Але як це все? Я поїхав, я позвонив Жені Рибчинському, який працював на радіо, як же вона називає, чи комсомолець, чи якась там фігня в Києві. Я кажу, Женя, є альбом «Срака мотика». Я кажу, просто. Він каже, давай. Я йому вислав, він каже, кручу. І через 2 неділі люди з розуму зійшли, вся Україна. І ми поїхали на гастролі зразу по концертах по Україні. Пам'ятаю, сіли ми в купе, значить, Гадюкіни, Віка, всі разом, чоловік 8 чи 10, сидимо, висить жовто-блакитний прапор і автомат Калашнікова, нам хтось подарував макет такого, знаєте.
і стоїть по вагоні запах шмалі страшного. І мент якийсь. Артисти. Так, нюхає, нюхає, шмаль така конкретно. Що вони там курили, я не знаю. І так заходить в купе, так раз, там клуби шмалі, автомат, такі з чуваків, і так, ой, вибачте, закрив. Ми приїхали в Тернопіль, ми сиділи в клубі 7 днів підряд, по 3 концерти в день. Починаючи з обіду. На концерт йшли малі, старі, дібці, бабці такі. От. Переодягалися ми в гримерці. Там, та от. За перші 2 дня ми пропили всю касу народного руху Тернополю. Коли ми зайшли в гримерну, то зайти було неможливо, все було в фляшках. Люди кормили нас прямо в гримерках. Несли бульбу, сало, яйця. Ми не виходили. Люди приносили нам їсти туди. Такі були часи. А який то райдер? Був підйом дуже сильний. Та райдер, напевно, тоді не було райдер. Який райдер? Ну, але хлопці там могли сказати на пакаджі на наступних концертах? Картоплю. Ми хочемо, може, там ні, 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 вони самі були. Все несли. Пам'ятаю, тільки ми спали в гостиниці, пам'ятаю, Кузьмінський бахнув так, що просто я приходжу, він взяв той автомат Калашникова, імітацію, бачу і поставив оцю консьєржку, яка в гостиниці. Вона тако стоїть, а він сидить, каже, давай, бабка, млєко, яйка. Як німець, знаєте, ну, бавилося так. А потім там стояв диван, такий красивий диван, знаєте, ну, люкс номер там був. Ну і, звичайно, дівчата приходили, ну як до дівчат там. Вино, пасує. Сигарети, діла, коротше, а дівки такі прикольні, і пропали якісь 3 дірки в дивані страшному, ну все, номер треба здавати, що робити? А він здоровий, я кажу, знаєте що, давайте пилку. Будемо пиляти. Коротше, ми поки жили за 3 дні, розпиляли той диван на і по частини виносили в сумках, а то місце, де він стояв, натерли мастикою. Ну, прийшли, вони не помітили, що нема дивани, здалися. Це фактично єдиний колектив, в якому ви безкоштовно зробили музику, чи ні? Так. Єдиний, бо ви відчули? Ні, то неправда. До мене зверталися дуже талановиті, якщо дівчата, ну без грошей, або хлопці, якщо я допомагав, чи міг, якщо бачу, що вони дійсно від Бога талант можна було. Ну, Гадюкіни – це однозначно. Гадюкіни дуже класно сприймали тут, Львів, Тернопіль, Франківськ, а ви на Схід теж їздили з ними? І там теж було таке саме. Та, про що ви говорите? Тобто вони були взагалі, універсальні. Географія люба, хоч Донецьк. Там були прихильники, тому що українці тащилися від Суржику, а ті тащилися як щось екзотичне. А Алла Пугачова як протащилася, що їх запросила в Москву на рождественські зустрічі. Так. Вона просто каже, блін, пацани, тут клай, гадюкіни. Дивіться, потім у вас почалася червона рута. І... Я горжусь тим, що я був одним з тим, що запустили. Ми взагалі, ті всі, хто запустили, ми поставили основу українського пісні, шоу-бізнесу. Нас патиками мінти ганяли, не давали провести фестиваль. Ми жили в палатках десь у таборі там за містом, але ми провели його. Ми дали поштовх тоді. Весь андеграунд виліз, всі, жаба-дирижаблі, кому вниз. Там був клондайк такий, що Гадюкіни, Віка, та все. Бомба. Миколайчук, піду втоплюся. Я розумію, що у вас там було купа класних і цікавих історій, і їх всіх розказати і немає часу, і ви всі не згадаєте. Але розкажіть якісь такі пам'ятні, цікаві, які були от на Червоній Руті. На Червоній Руті? Ну, що ми жили в піонерському таборі, знову ж курили там шмальт, займалися всякими неподобствами. Ну, то гадюкини, це просто, ну, безпрідельщики. Це ж і в музиці відчувається, що вони безпрідельщики в цьому. Ну, я таких моментів пристойних не пам'ятаю, а непристойні не буду розказувати. А що потім сталося з україномовною музикою після Червоної Рути? Там вже а попсілась. Це чийсь вплив, ну, москальський вплив, да? І ну, ясно. Почали запропонувати бабки файні і все. Ну, спитайтеся Іру Білих, чому вона прийшла на російську мову. Я не знаю. Мені подобалося, вона співає на українській. Це було досить органічно. Не цілую, коли не любиш файне пісню. Та там і мовчати, ну, там і дуже ще, і човен. А мрій про мене, мрій, що це красота. Пісня. Класно було. Та є пісні. Ну, розумієте, вони подумали, що якщо вони заспівають на російській, вони вийдуть на російський ринок, де платять більше. Ну, це нормально, це бізнес, розумієте. А ви не думали якусь наступну Червону Руту запустити в 2000-х, коли розуміли, що все воно котиться? Я не був організатором, вибачте. Я там були інші люди, потім після Рути були ще невдалі якісь Рути були, потім щось якісь з грошима махінації. Тобто вона пробувала, але воно вже так не виходило. Не пішло. Тоді воно накопилося, знаєте, всі андеграунди сиділи, і воно вирвалося таке, ось ми українці, ми можемо.
Угу. От назвіть топ-5 цих андеграундів. Там Гадюкіни, Віка. Гадюкіни – раз, Віка – два, ВВ. Угу, але так. Старе, зараз ВВ я не сприймаю, я дуже люблю Олега Скрипка. Олег, не ображайся, але я зараз ці пісні не дуже сприймаю. Я люблю танці, угу. Я люблю «Тримай зі мною зв'язок», «Ранком вийдемо в ефір». Оце був панк, дійсно крутий, це ВВ. Знакова, супер панкова група. Ось вам три. А може назвати гурти, які не стрельнули, скажімо так, але ви думали, що це буде бомба? Не дійшли до цього часу? Та ні. Всі, хто мали і могли, всі це зробили? Ну тоді Кенезі щось намагався зробити. Я був в журі на конкурсі, вони навіть перше місце не зайняли, Біжний Вокарчук. Угу. Навіть соромно треба було перше. Скромний був. Вони тоді не тягнули, вони потім стрільнули. Ну, але я про те, типу, що були тоді, стріляли, лупашували, але зараз... Ну, зараз все інакше. Зараз, ну, кожен має себе. От є така у вас дівчинка, символ цнотливості. Христина Соловій? Так. Да. Символ цнотливості і приклад для 16-річних дівчат, яке треба одягатися, яке треба, така, знаєте, цнотлива українка. Дуже гарно. Вона така дуже... Вона дуже красива. Тендітна. І гарні пісні. Хай буде. Хай дівчатка на неї милується. Ну, це краще, ніж Ірина Федишина. Вибачте мене. Так, але вибачте мене, Ірина Федишин. Повторюю, тому що дівчина може вийти з села, а село з дівчиною ніколи. Ну, це правда. А зараз до вас молоді артисти звертаються за якоюсь такою допомогою? А на що їм старий хрен потрібний? Але ви з досвідом? Досвідом. Ви не раз казали, що ви старої закалки. Я думаю, що багато кого це приваблює в продюсері. Ну, людина з досвідом. Я відкритий, приходіть, я завжди пораджу, скажу, що це нормально, це класно, або тобі треба змінити професію, йди бикам хвости крутити, або займайся далі музикою. Без питань. Тому що саме страшна штука на Україні – повна відсутність музичної критики. Повна відсутність. Ніхто не розуміє, що вони займаються фігньою. Їм ніхто не може сказати. Не сприймають критику. Має бути критики, мають бути статті, там, це вони мають прислуховуватися. А вони всі думають, що вони творять щось неймовірне, що до них такого ніхто не творив. Хлопці, та візьміть 90-ті роки, послухайте, як хлопці грали, співали, то у вас голова відпадеться. Вони думають, що вони щось зараз таке створили, що такого ніколи не було. Ага. Та все вже давно створили без вас. До речі, ми з Вадимом разом дивилися інтерв'ю, в якому ви були, і ви казали, що українська музика, от вона класна, коли це є рок. Чомусь вона заходить, а коли є реп... То правда. Я аналізував. Українська мова дуже органічно сприймається в фольку. Ну, це несе Галя воду, ну що, та? Ой, то чинь. Ой, там, щось там стоїть. Та. Українська мова – це бомба, дуже нормально. Вона органічно слухається в панк-року. Танці, тримай зі мною зв'язок. Шикарно слухається. В року дуже добре. Бунтарська музика, музика протесту, рік. А в попсі якось воно... Ну, якось не дуже стріляє, якось не знаєте. Mm-hmm. Навіть дуже професійна, класна група The Hard Kiss, та, чудово, не пропустив, хто їх ображає. Співали на англійській, блін, фірма така, я тащився. Почали співати на українській, якось вже не так. Не знаю чому, не трогає мене, розумієте? От не знаю. А є чисто українські групи, які співали зразу на українській, і це у них органічно. Якби Оля Полякова зараз не перекладала шльопки на українську мову, як буде шльопки по-українськи? Напевно, в'єтнамки, не знаю. Якось буде. Воно не є. Їй органічно співати на російській мові то, що вона співала. То, що вона на українській, вона мислить по-російськи, а потім перекладає. Знаєте, я не хочу, Оля, ну, вона дуже талановита, вона супер шоу-гьорл і так далі. Но виходити з Машою Фросінією в ефір, там, де дві сидять подружки, і казати, що ми не можемо жартувати по-українськи, тому що у нас челюсті по-російськи вросли, розумієте? І вона не так звучить. Ну, то не звучить, то не виходіть в ефір, не треба. Ну, на що це говорити, тим більше зараз? Та, не треба це зараз, ти більше не на часі. Ну, не можете, у нас не виходить шутити по-українськи, ніби у них дуже виходилось по-русски шутити, розумієте? Та, справа не в тому, та. Ну, то не треба в ефір виходити, займатися, вас ніхто не заставляє.
Ви російськомовні співачки, але українки, маєте право співати на народі. Та й співайте, просто зараз не на часі. Ну трошки заткніться, угомоніться, закінчиться війна, будьте знову на російській мові, буде дуже велика популярність. А коли ви себе видалюєте, що вам не йде, ну не трогає, видно, що то надумано, то не ваше. Ну не треба співати українські пісні такими голосами з такою подачею, бо ви не є, ви не народилися в Україні, там, де народився я, на Західній, ви не знаєте не менталітет. Ви не знаєте нічого, не звичаїв. Ви інакші. Ви рускоязичні українці. Це потрібно говорити, що вони інакші? Чи все ж таки їх робити нашими, скоріше так? Я не знаю, хай вони самі вирішують, що їм робити. Не буде. То хто я такий, щоб їм казати? Але мене обурює, коли вони кажуть, я не можу мислити по-українськи, я мислю по-русски. Ну тоді знайди свою публіку, але не треба виходити це публічно і не пропагандуй цю мову, яка несе розруху, смерть і окупацію. Не треба зараз її пропагандувати. Ну не треба, не на часі. І воно ще, до речі, не дуже прикольно, коли люди переходять на українську, але роблять це тому, що треба, а не тому, що хочуть. У них хочуть. Це неприродно виходить. Це так дивно в них виглядає. Але викликають повагу ті, які намагаються говорити. Ну, наприклад, продюсер Олі Полякової Міша Ясинський дає багато інтерв'ю, прийшов на українську. Ну, у нього якісь расизми проскакують, а ви знаєте, але класно, молодець. Хай буде, нічого. От. Говорить, я поважаю його, молодець. Ну, а президент, як він бекав-мекав, всі заривали так, що голова відвалюється. Ну, він просто талановитий дуже. Але зумів опанувати так, що він зараз блеск. Ви не любите такий конкурс, як Євробачення, наскільки я знаю. Ну, як вам сказати, ну, це таке шоу. Ну, ви знаєте, що я ж вже назвав шоу кого це, тому що бородатий жінки перемагають там. Люди трошки... Не про музику? Ні, не традиційної орієнтації перемагають. Вони підтримують один одного там. І це добре, українці мають підтримати українців, а люди з такою орієнтацією хай підтримують виконавці з тою орієнтацією. Це нормально, чому? Конкурс веселий, хай буде. Ну, щороку збираються глядачі, це щось такий момент відволікання. Так, ви ж бачите, хто там, який там контингентик. Тут пиво обнімається, мужики з мужиками цілуються. Класно, весело. Я не проти, тільки я дуже прошу українців, коли ви сідаєте за стіл і якісь є тости, перестаньте кричати «Будьмо, гей! Будьмо, гей! Будьмо, гей! Гей! Гей!» Ви накликаєте біду. Прийдуть геї, не треба гейка. Розумієте? Ви самі винні все. Нехай будуть геї, хай живуть, але хай займаються цими справами у себе вдома. Все. Не треба то пропагандувати, бо діти дивляться і не розуміють, де два папи, дві мами. Розумієте, да? Не треба пропагандувати. Дома ти маєш право робити все, що хочеш. Але публічно це пропаганда, не треба, розумієте, цього робити. Євробачення трошки тим займається. Ну, це ж такий досить політичний конкурс. Однозначно політичний. До речі, про Євробачення. Тоді, коли ви казали, що українська класно звучить, коли це рок, ви казали, що українського репу не існує. Ну, він не дуже існує. Органічний. Існує. Ви знаєте, це, я ви змінили свою змінив, думку. Та, послухав Альону, красавіця. Красавіця, Калуш. Кайф. The best. Валить з Альоною, так репує, так свінгує. Молодці. Дуже професійно, дуже на хорошому рівні. Існує український реп, він почав, зародився, підтримуємо український реп. А раніше це просто неякісно робили? Абсолютно. Не буває поганої музики, буває неякісно зроблена музика. Я спілкувався з іншими реперами не такої величини. Вони, а їх дуже багато. Так, вони андеграундні такі більше. Я чув такі, також дуже класно. Так, але вони, скажімо так... На Мегаго їх крутять часто. Я чув. І вони часто наганяють на таких, як Калуш і Альона. Альона, типу, що вони вирвались більше в попсу. Неправда. А реп – це андеграунд. Ні, типу. Неправда. Ці люди заздрять їм, виходить, так? Угу. І через то а вони як мають, мають таку позицію. Абсолютно. Якби їм запропонували... Вони би самі... Ні, не треба пропонувати. Вони просто не можуть зробити хіт реповий. Угу. У репі також бувають хіти. Ну так. В Калуша їх, до речі, теж дуже достатньо. Багато. І в Альони. Молодець, хороший пацан. До речі, ви придумали псевдонім для свого брата Леонтія, Левко Дурко. Ну. Ну, він дуже класно стрельнув, тоді було No Problem, в свій час, хіт. Ви ще комусь з людей, яких ми зараз можемо знати, псевдоніми є вашого авторства? Олег Виник, насправді він. Сергій. Ні, більше не походилося. А, нічому, Міла Нітіч, співачка, з якою я співпрацював, цей псевдонім був їй а подарований. Це ваш останній продюсерський проект? Так. Міла Нітіч? Так, Міла Нітіч. Це коли це було? Ну, десь 5 років назад я з нею припинив.
Ну, невже ви не хочете ще один якийсь проєкт? У вас дійсно стільки цього досвіду. Я хочу, щоб прийшов такий виконавець, який мене вразить. Щоб я тако сів на дупу, сказав, блін, оце клас, слухай. Будь моєю. Або моїм, так? Або моїм, так. Краще моїм. Моїм легше продається потім. А що це за якості? Може, нас ця людина зараз почує? Які переваги має мати? Слухайте, я сказав, перестаньте оце «будьмо гей» кричати. А, ні, це все. Готовий артист, просто це не кричати. Ви знаєте, голос важливо? Та мовчити, Сірі. По якому стилю музики ви надаєте перевагу? Немає нікого значення. Мені треба, щоб мене вразила людина, щоб я почув неї потенціал, що вона стане, і, ну, щоб я це робив задоволення. Навіть тут гроші не мають нікого значення. Ну, зараз мене просто ніхто не вражає, тому що... Угу. Поясню, чому. От ви, Юлі, слухаєте музику, ви можете сісти, вам подобається музика, так? Ви собі якісь малюєте образи, там, ви входите в якийсь там стан, та, тут, може, я літаю, тут такі, може, фарби, так? А мене нема такого, ніфіга. Грає музика, я починаю її розкладати на частини. Хто що грає, я професіонал. Я не отримую того, це дуже погано, до речі. Це профдеформація така у вас пішла? Так. Я не отримую того кайфу від уже музики, бо я є, ну, професійно займаюся і розкладаю і так далі. Ви набагато більше чутливо, чим я в тому відношенні. Тому мене чимось здивувати, я стільки вже наслухався, набачив, неможливо. Ну, якщо я побачу потенціал, скажу, це як брати Гадюкіни, та, типу, то я скажу, слухай, давай це от. Але знаєте, в чому ця справа цікава? Яка задача продюсера? Знаєте? Зробити крутим продукт. Не зіпсувати продукт, дати йому можливість розвиватися. Якби я побачив, ви холодильник, по факту. Так, якби я побачив, що є продукт, який, ну, класний, да, сам пише пісні, і просто йому треба допомогти їх оформити, продвинути. Я сказав, я беру на себе фінансову частину, все, а ти пиши. Я не буду вмішуватися в твою творчість, тому що я старий хрен, я тільки то все зіпсую. Зараз інша молодь, зовсім інша видимість. Я можу в тій музиці, де я розбираюся, old school, так далі, продвинути попса там чи далі. А це нове покоління, їх треба просто притримати і фінансово підтримати, і продвинути. Я буду гордий тим, що завдяки моїй допомозі з'явилася якась особистість. Розумієте? А як зараз проходять ваші дні? Ви вже не працюєте, скажімо так, раніше, як активно працювали? Ну, я біженець. Так, ви... Я стік з Києва до Львова. А ви у Львові весь час зараз проводите? Ні, я в Карпатах. А, в Карпатах. Я вже півроку в Карпатах сижу. Риба. Я сижу в скалах Олекса Довбуша, там опришки, там ми всі тримаємо оборону. Я жартую, звичайно, так. Але, ну, я народився там. Гармонію ловити. Я спілкуюся з лісом, тому що спілкуватися з природою краще, ніж з поганими людьми. Я підходжу до дуба, обіймаю, кажу, дуби, мій дуби, і получаю від нього таку віддачу, енергетику. А якщо якусь дурну людину обніму, що я від неї получу? Негатив. Краще спілкуватися з дубом. Продюсувати його. Так, продюсувати дуби. На вашу думку, найбільш недооцінений український проект за всю історію там нашої незалежності, може, раніше? Славік Хрусенко. О, хто це? Бачите, ми навіть не знаємо. Соколята пісня. Які не, його не оцінили, не призвали ні йому звання, нічого. Не, людина, яка створила такі пісень, і пісня «Соколята» – це як гімн. Послухайте пісню «Соколята», у вас потечуть сльози, я впевнений в тому. Вона така лірична більше, так? Так, це лірика. Знаєте, якщо так перескокнути, ви працювали з «Віагрою», ну, ви працювали з дуже класними. Я записував перший альбом. Попитка номер 5. А як це було працювати з дуже класними, талановитими, андеграундними чуваками, і ти робиш, ну, це не крок назад в жодному випадку? Ні, це не має значення, що людина професійна, не має значення, яку музику він виконує і грає. Для прикладу, якщо на заході людина вчиться, у нас немає таких заведінь, навчиться, каже, типу, я рок-музикант, граю хеві метал, треш і так далі. От таке волосся, пат, кольця, так само. Потім я його запрошую, він сідає і грає класику або джаз так, що вам не снилося. Він є музикант. Він закінчив певне заведіння, де вчать всьому, а не просто рок, розумієте? Має бути професіональний музикант, який грає все. І на всіх інструментах, до речі. До речі, в американських закладах перший прийшов ти хто? Я на гітарі граю. Пішов на барабани, перший курс. Це основа. Розумієте? А у нас самоучки всі, ми всі вчилися один у одного.
на жаль. Стикалися з такою штукою, як зіркова хвороба в артистів? Вони до вас приходять і там щось крилишка розпускає. Звичайно. Як то ламати, бити, як то опускати на землю? Ніяк, це все від інтелекту артиста залежить. Якщо, ну, розумієте, я навіть розмовляв з одною артисткою, яку наш, каже, Володя, ти розумієш, якщо кожен день ти приходиш, а ти після каже, ти геніальна, ти зірка, ти супер, та ти це. І кожен день і не одна, 100 людей, ти кругом, ти так сіла, думаєш, блін. Можливо, я дійсно крута, а просто не, себе недооцінив. Розумієте? Uh-huh. Її тикають, от, кажу, відсутність критики і так далі. Це і від цим зіркова хвороба. Тільки за того, що тебе піднімає до небес. Стоп, опустися, загляни в зеркало, подивися, хто ти є. Краще артисту бути самовпевненим чи трошечки ні, невпевненим? Самовпевненим треба бути завжди, але треба і чути конструктивну критику і за собою і розвиватися, не зупинятися. Якщо ти думаєш, що ти чогось досягнув, рахуй, що ти творчий труп. Постійно є куди рухатись. До кінця, до смерті. Угу. У мене таке завершальне питання щодо вас. Я люблю ставити всім гостям. За що ви любите Україну? Свобода. В першу чергу свобода думок, демократія і люди. Люди у всіх, до речі. Всі кажуть про людей. Ну, це не обговорюється, це само люди. Дякую вам. Дякую вам. Друзі, щиро дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Якщо продовж перегляду цього відео, цього подкасту, якийсь момент вас викликав ностальгію, поставте лайк, підпишіться на наш канал і напишіть коментар, за яким українським гуртом ви найбільше сумуєте. Дякую, до зустрічі!